Перший у Дніпрі світлофор із додатковим діодним підсвічуванням з'явився на житловому масиві «Червоний камінь». Тепер його встановили і на перехресті вулиць Святослава Хороброго і Січових Стрільців. Директор КП «Дніпродорсервіс» Євген Момсенко зазначає, інновація призначена зменшити кількість ДТП на дорогах. Основна функція – це допомога, щоб водій міг бачити сигнал світлофора вже на більш дальньому розстоянні. І міг, якщо потрібно, він бачить вже красний світ, він реагує і знижує швидкість. Серед технічних удосконалень, що вже себе виправдали, пан Євген виділяє так звану «зелену хвилю». На набережній ні одного зафіксованого випадку ДТП після внедрення «зеленої хвилі». Загалом водії Дніпра задовільно оцінюють роботу світлофорів. Світять, по крайній мірі, зеленими і красними. Це вже добре. Я дивлюся, що їх ще наоборот додають. В принципі, працюють. Таких замечань я б не сказав. Є дуже багато в місті місць, на яких з самого початку дуже багато опасностей. Уже менше, ви знаєте. От це там Комсомольська, Шевченка, ці перекрестки. Там, де не було світлофорів, там постійно були пробки і аварії, зараз краще стало. Які нові поставили, що не повключали, на Кірова внизу, там ще це. Там, де їжджу я, вони працюють коректно. Иногда, правда, не работает секундное табло. А вот зелена хвиля у тебя, вы ее користуете? Нет. Ну, я езжу по ощущениям. Ну, где-то есть нормально, а где-то все равно приходится или в начале, или в конце все равно притормаживаешь. Ну, а в принципе пойдет. Стараюсь соблюдать, потому что я считаю, что это правильно. Если раньше люди там гнали 80-90, подрезая друг друга, перестраиваясь, то сейчас люди настраиваются на скорость 60, спокойно держат эту скорость и спокойно проезжают этот участок. Дніпрянин Анатолій розповідає, незручності виникають на перехрестях набережної Січеславської. Вважає, що на світлофорах треба встановити додаткову стрілку, яка позначала б можливість повороту ліворуч. При повороті наліво, наприклад, мені загорається зелений, а встречним горить ще красний. Але я об этом не подозреваю. Я ж должен пропустить встречних. Встречные не едут. У мене возникає недоумение. Ззаді мені починаються сигнали. І поки я починаю розуміти ситуацію, починаю поворачувати, встречные починають їхати. Є правила організації дорожнього движения, утверждені поліцією, і ми теж не можемо везде поставити стрілочки. Там, де ми бачимо, що є необхідність, ми будемо міняти схему організації дорожнього движення. Якщо у вас є зауваження щодо роботи світлофорів у місті та області, можете звертатися за телефоном гарячої лінії або писати у групу «Дніпродорсервісу» у мережі Facebook. Георгій Марков, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.